США запровадили санкції проти російського газогону «Північний потік-2». Рішення ухвалили разом із затвердженням військового бюджету країни. У кошторисі передбачено і збільшення допомоги Україні. Подробиці розкаже Дмитро Анопченко. Зміст документа обидві палати Конгресу погоджували досить довго і, дійшовши нарешті згоди, винесли на голосування кошторис, у якому 3488 сторінок. В результаті 377 голосів за і тільки 48 проти. Це для розділеної імпічментом Америки показник унікальний. Тож на військові цілі виділяють 738 мільярдів доларів, на 22 мільярди більше, ніж минулого року. Збільшено і військову допомогу Україні до 300 мільйонів доларів, 100 з яких підуть на закупівлю летального озброєння. Здавалося б, це головний військовий кошторис країни. Там мають бути самі лише цифри. Втім, конгресмени змогли прописати в документі і політичні норми. Заходи щодо стримування Росії. А конкретно санкції, які мають зашкодити будівництво другого північного потоку. Північний потік-2. Газопровід від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини вже готовий на 85%. За планом, повинні добудувати до кінця цього року. І коли ним почнуть транспортувати газ, це серйозно вдарить по інтересах України як транзитера російського блакитного палива, як політичних, так і економічних. Тому українські дипломати і урядовці весь час, поки узгоджували бюджет, лобіювали у Вашингтоні нові санкції. Для цього, зокрема, і віце-прем'єр Дмитро Кулеба прилетів до Вашингтона в день голосування. Дуже просто. Є корабель, який монотонно, до речі, от зараз ми з вами спілкуємося, а цей корабель в Балтійському морі пливе до точки, в якій він має продовжити прокладати трубу конкретно на дно моря для того, щоб вийти на узбережжя Німеччини. Ці санкції передбачають, що компанія, яка володіє цим судном, яка зараз займається прокладанням труби, підпаде під американські санкції, якщо продовжить свою роботу. У кулуарах самого Конгресу кажуть, тут довго шукали варіант, який був би ефективним і водночас не надто загострював взаємини США із союзниками в Європі. Зрештою вирішили, що нові санкції будуть точковими, тобто вдарять не по країнах, а по компаніях, які задіяні в будівництві. Нам це дозволяє суттєво загальмувати реалізацію проєкту «Північного потоку-2», зміцнити суттєво позицію на переговорах з Російською Федерацією, не лише щодо наших стосунків у газовій сфері, але й загалом в безпековій. Після цього голосування в Нижній палаті має бути ще одне фінальне – в Сенаті, де теж не зволікатимуть, можуть розглянути військовий бюджет вже на початку наступного тижня. Ну а далі документ має затвердити президент. Але Дональд Трамп теж вже заявляв – підпише кошторис, щойно його повернуть із Конгресу в Білий Дім. Тому максимум йдеться про тиждень, можливо, кілька тижнів. І наймовірніше, за цей час газопровід Росія добудувати не встигне. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».